На Дніпропетровщині 350 приміських та міжміських автобусів з 18 березня призупинили рух. Пані Ольга у розпачі. Завчасно купила квиток, щоб потрапити з донькою до лікарні у Кривому Розі. Приїхала на автовокзал, а маршрутку відмінено. Пообіцяли, просто, ну, якщо б вони не пообіцяли, хоча б, або сказали, що там раніше треба купити, або взагалі їх не буде, я б по-другому строїла свої плани, строїла лікування дитини, так як, ну, ми вже купили білети, я просто була впевнена, що я повернуся. Автобус на Павлоград чекали і Євген з подругою. Кажуть, дізналися про закриття маршрутів в останню мить від знайомих. Автобус відмінили, на вокзалі спрашували об електричках, їх теж відмінили. От, зараз чекаємо Блаблакар. Другого способу добратися поки не знайшли. Пасажирам, які придбали квитки завчасно, можна не хвилюватися. Гроші повернуть у повному обсязі або ж обміняють квитки на інші дати. Всі квитки, які придбані були, в касах можна буде повернути через сервісні каси, бо зараз зачинено всі каси з 12:00. Через сервісні каси можна буде повернути після закінчення строку карантину. Громадський транспорт у Дніпрі працює без змін. Проте для запобігання поширенню коронавірусу водіям рекомендовано перевозити у салоні не більше 10 пасажирів. Проте самі кермувальники жаліються. Виконати цю вимогу нереально. Моє мнение, це нереально. Сейчас много з Дніпродзержинська людей, їм зараз добиратися домой. Ну, нет никакой возможности. На таксі это тоже как минимум 100 гривен в одну сторону. Это тоже, что за смысл на работу ехать? А работать надо. Через те, що карантин змусив містян сидіти вдома, автобуси, трамваї та тролейбуси курсують напівпорожніми. Ті ж, хто користуються громадським транспортом, кажуть, водії дотримуються правил карантину, вдягають маски та не підбирають на маршруті багато пасажирів. Я їхала в трамваї, з утра було немножко так посвободній, людей не було много. Потім стояла там на робочій, дуже довго чекала. Йшов перший, пройшов, потім другий, коли підряд вони ходили. Ну, не забито, ні, свободно. Карантинний режим для транспорту міста та області триватиме до 3 квітня. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».